Світлана Миколаївна, як і рік тому, ми почнемо з основних показників бюджету. Наскільки складніше цей рік для міського бюджету Одеси, які його основні показники? Якщо говорити об'єктивно, і не тому, що я хочу налаштувати на оптимістичні прогнози, але все-таки по окремим напрямкам складно, дуже складно, але є деякі відмінності в порівнянні з минулим 2022 роком. Особливо з першими місяцями, коли розпочалася, як ми говоримо, широкомасштабна агресія, розпочалася оця війна. Тому що на коліс на нашому уряді повинні були прийматися і підзаконні, і законні акти, саме в регулюванні бюджетних процесів. Це і те, що ввійшла в дію постанова, всі її знають, можливо, не пригадують від якої дати, але всі чітко знають, що таке постанова 590. І ця якраз постанова 590, постанова Кабінету міністрів, яка деякі говорять, нам постанова не дозволяє. І я завжди не дозволяю там проводити закупку якихось там товарів, робіт чи послуг. І я завжди говорю, постанова дозволяє все, але постанова регулює порядок проведення тих чи інших платежів. І якщо подивитися постанову 590 на початку війни і побачити її трансформацію як в минулому році, так і сьогодні, то вона суттєво відрізняється. Суттєво відрізняється якраз в кращу сторону, в кращу для бюджетів, і, зокрема, місцевих. Тому що, якщо в першій половині 2022 року у нас дуже були обмежені перелік видатків, які фінансуються в другу чергу, тому що це перша черга – це Міноборони, ми її не говоримо, а те, що розповсюджується на місцеві бюджети – це так називаємо друга черга. То сьогодні цей перелік другої черги значно розширився, ну і, звичайно, звузився третя черга. В якому плані розширився? Ну, я так. Те, що на згадку, наприклад, капітальний ремонт ліфтів, да? Тема, яка соціально важлива. В минулому році нам не було такої можливості, наприкінці минулого року, і в цьому році вже є можливість проводити такі видатки. Тобто вони, якщо у нас є зареєстровані юридичні, ну і, звичайно, фінансові зобов'язання, тобто якщо ми даємо кошти з місцевого бюджету, то тоді казначейство проводить ці платежі. Знову я, ну, мабуть, перебігаю, не буду, скажу декілька цифр по виконанню бюджету, але також є проблема, періодично вона виникає. Навіть ті платежі, це відносно труднощів, які, навіть ті платежі, які відносяться до другої черги, тобто дозволяється проведення платежів, це не говорить про те, що сьогодні ми, сьогодні термін вже не платіжне доручення, а платіжна інструкція, що якщо ми положили оцей фінансовий документ, то завтра вони проводяться. Тобто, і це правильно, я повністю розумію, як говориться, підтримую політику на рівні держави, що для того і є таке поняття єдиний казначейський рахунок, тобто на рівні Державного казначейства України дивляться, який є фінансовий ресурс, тобто коли ми даємо документ на проплату, він повинен бути, ну, можливо, такий термін в лапках, живими коштами підкріплені. Тому що ті, що кошти у нас на рахунках місцевих бюджетів, да, вони номінально є, але вони в цілому в державі повинні бути. І тому труднощі, які в цьому році періодично виникали, а саме я хочу сказати, що це періодично, що, наприклад, ми там положили документи в казначейство навіть на там погашення витрат за енергоносії спожиті, то вони не завтра проходять, а проходять через день чи через два. Тому що в цей момент, наприклад, сплачуються більш важливі соціальні платежі, соціальні і які в першу чергу на те, щоб обороноздатність укріпити нашої держави, це, наприклад, виплати військовослужбовцям.